Дивіться, у вас там питання. Новий етап війни на Сході, правильно? А ми тут в студії займаємося часто політиканством. Ми знову штрикаємо, хто ідеальний патріот, хто не ідеальний патріот, хто що колись казав, не казав, коли треба говорити про консолідацію, про єднання. Треба це про єднання, про консолідацію нашого суспільства в контексті оцієї загрози, яка чітка і однозначна для самої екзистенції нашої країни. Коли ми говоримо про Україну як ідею, яку ми стараємося відстояти на всіх рівнях, чи то культурному, чи політичному, чи воєнному, нам треба розуміти, що для цієї ідеї, що вона стояла, щоб вона дійсно показала свої європейські прагнення, вступила в НАТО, в ЄС, будувала своє щасливе майбутнє, їй треба єднатися, а не займатися в кожній студії, чи в Києві, чи у Львові політиканством, яке нікому не допоможе і нічого не вирішить, яке лиш приб'є нас і створить розуміння, яке Росія хоче. Що отут є Порошенко, а там є ОПЗЖ, і от дві України, і ніхто нічого не вирішить. І тому наша об'єднана опозиція, Медведчука Порошенка, постійно тягне оце. Ти зварював, Святославе, ти зварював, повністю зварював. І якщо ми говоримо про ситуації це що за заявки тут? Тут можна судовий позов за наклеп. Не перебувайте об'єднавчий спіч, почекайте. Ні, дай але це є прямий наклеп. Чоловіку хто Україні голосує з ОПЗЖ найчастіше? Декули саме є. Ви. Так само з фракціями, групами Коломойського. Ми канали Медведчука закрили, а 5 років вони функціонували, з'явилися і звалися на ура. Ми два роки, при Зеленському вони функціонували. І Медведчук саме за владу Зеленського став депутатом. Ну, люди пам'ять мають, пам'ять не відібрали. Абсолютно вони пам'ять мають. Вони самі все подивляться і зрозуміють, що тут хто зробив, хто що доробив і хто нарешті зробив. І тому насправді нам треба говорити про суть, а саме про консолідуючий спіч, який, дякую пану Княжицькому, і дасть мені довершити. Про те, що нам треба єднатися, якщо ми на це питання, яке сидить перед нами, стараємося повісти. Якщо вся махіна Зеленського буде зводити наклепи на Порошенка, ніякої консолідації не буде. Це наклепи, у вас параноя. Короткий коментар. У вас короткий, параноя. Короткий, можна? Які короткі коментарі? Параноя називається. Наклепи не на Порошенка. Пробачте, я чесно кажу вам. Порошенко у вас це лише Порошенко п'ятий кожному президент. Спічі, перед ним кожному відосику. Інші. Перед ним були чотири це інші. Це параноя. Я просто можна відповім. Не чотири я інші вважаю, були. Що ці речі не прийняті були тут залі. Були 29 років нашої незалежності. І в ці 29 років багато що натворили різні президенти. Діячі, олігархи, впливові, проросійські, проукраїнські і так далі. І треба дати можливість всім їм дати їх дані. А саме те, що вони вклали всі ті проблеми, які ми зараз стараємося вирішити, стараючись за ті 5 років хоч щось зробити, щоб цю спадщину з 9 років розібрати. Скільки проблем створили? Знаєте, можна багато говорити про об'єднання або про єднання. І сьогодні колега від влади говорив, що давайте будемо єднатися. Давайте. Але президент, перше, як верховний головнокомандувач, як гарант Конституції, мав би зробити хоча б одну річ. Крок на зустріч. Запросити лідерів парламентських фракцій хоча б один раз з одного питання. Це теми війна і мир в Україні. І кожен без лідерів, я впевнений, маючи своє бачення, висловив би і однозначно взяв на себе відповідальність за реалізацію цього спільного плану. Президент Зеленський цього не зробив. Тобто говорити і робити – це різні речі. Наступне. Справді, нині, я впевнений, всі готові об'єднатися не тільки навколо цього теми миру, а навколо інших проблем, які чомусь відходять на другий план, особливо зараз, коли вся держава перебуває в ковіді. І де той план уряду, який майже мовчить? Тут ця тема теж готова об'єднати всіх. І ми це в грудні продемонстрували, коли проголосували всією сесійною залу більше 300 депутатів за програму. Верніше, а де оцей план, який мав виконати Шмигаль і його команда? Він не виконується, а там чітко розписано алгоритм дій під час боротьби з ковідом. Наступна річ, яка має зараз об'єднати. Люди 2 місяці не отримують кошти за лікарняними листками. Чому? 2,5 мільярдів не вистачає у фонді соціального страхування. Ми про це кажемо, уряд про це не чує. А для багатьох людей це основний засіб для існування. Інша річ, яка нині існує, про тих 8 тисяч, об'єднало сесійну залу, об'єднало, але це не панацея. Бо нині зробили заручниками місцеву владу. Саме у цьому питанню призначені червоної зони, помаранчевої, брати на себе відповідальність і шукати кошти. Через те ще раз підкреслюю, дуже важливо, українська нація об'єднюється перед чимось.
Мені видається, що зараз той час, щоб об'єднатись. Але треба, щоб не була винна опозиція у всьому. Не вакцинується, винна опозиція, бо хтось щось не так сказав. Щось не те. Через це давайте, нехай глава держави зробить цей перший крок. Я впевнений, що поруч готові стати ті люди, які мають різні позиції. Але тема війни і миру, я впевнений, як мінімум це одна. Об'єднає весь політичний клас. Важливий тих політичних, які сьогодні кажуть лідери.